Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео ми поговоримо про профілактику захворювань на винограді. Розберемо кожне захворювання окремо, а також я вам покажу свій план обробок винограду на увесь сезон. Поїхали! План обробок я ділю на фази для зручності. Але вам потрібно розуміти, що це все дуже приблизно і можна сказати мінімум. Залежно від умов, вам можливо знадобиться додати одну або декілька обробок від одної хвороби або від повного комплексу хвороб. Для себе я взяв за правило проводити саме профілактичні обробки. Знищувати спори на початку їх життєдіяльності і не чекати потреби серйозно лікувати кущі. Перед обробкою я завжди звертаю увагу на термін очікування препарату. Тобто, дивлюся, за скільки препарат повністю виводиться з рослини. А також завжди перевіряю, чи засоби, які я буду використовувати, можна змішувати один з одним. Давайте перейдемо до схеми обробки. На початку сезону, коли брунька винограду тільки починає йти в ріст, можна провести нульову обробку. Я її проводжу препаратом Blue Bordeaux. Це препарат на основі міді, не бордоська суміш. Він повністю безпечний для зеленої маси, не викликає ніяких опіків. Також гранули цього препарату дуже мілкі, вони не забивають оприскувачі. Цей препарат використовується для органічного землеробства від мільдію та антракнозу. Далі ми проводимо так звану першу обробку. Її застосовуємо, коли пагони на винограді досягають довжини 15-20 см і мають вже добрі розвинені 5 листків. Її також називають обробкою по п'ятому листочку. Тут проводимо профілактику основних захворювань – мільдію, оїдіум та антракноз. Давайте розберемо декілька варіантів обробок. Перший варіант – це обробляти органічними препаратами Blue Bordeaux та Мікротіол Спеціаль. Ці два препарати протидіють більшості основних хвороб, такі як мільдію, оїдіум, антракноз, а також кліщі. Мікротіол Спеціаль має також акарицидну дію. Вважається, що у цей період проти антракнозу дуже важливо застосувати препарат на основі міді. Я тут буду використовувати препарат Blue Bordeaux. Також при обробці цими двома препаратами потрібно використати якийсь інсектицид. Можна взяти Provantovernal, Provantomaxi та інші. Обробку всіма цими препаратами ми проводимо окремо. Оскільки Blue Bordeaux має дуже хорошу дію проти антракнозу, цей період я віддам перевагу саме обробці цими препаратами. Ще один варіант обробки в цей період включає препарати Magnicur Boost, Mildew, Magnicur Star, Oidium, Provantovernal або Provantomaxi від шкідників. Також дуже гарно себе зарекомендували препарати Median Extra, Mildew, чорноплямистість. Його чередують з препаратом Colt від Mildew. Також використовують препарат Toxin M. Цей препарат включає дію проти сірої гнилі і проти оїдіуму. Toxin M дуже добре використовувати зразу після цвітіння, тому що він має дуже хорошу протидію сірій гнилі, яка може викликати осипання завязі. Також для того, щоб забезпечити захист від шкідників, до цих препаратів можна додати інсектицид NGO. Якщо у попередні сезони на винограднику ви помічали кліщів, то також можна використати препарати Provantomite або Sunmite. За умови несприятливих умов, вже за 2 тижні вам може знадобитися провести ще одну обробку. Я зазвичай чергую вже наведені мною варіанти обробок. Так звану другу обробку я проводжу за 5-7 днів до цвітіння. Або першим варіантом, або другим, або третім. Також завжди чергую інсектициди з подібної дії. Під час цвітіння ми не оприскуємо наш виноград. І вже після нього починаємо комплексно працювати. Проводимо так звану третю обробку. Тут так само можемо використовувати органічні препарати Blue Bordeaux, Мікротіол Спеціаль. В цій обробці використовуємо інсектицид, але всі препарати тут потрібно використовувати окремо. Гарно себе також показує Magnicur Boost від Mildew, Magnicur Star від Oidium, а також інсектициди Provantovernal і Provantomaxi. Але у період після цвітіння я віддаю перевагу обробці Toxin M, тому що, як я вже сказав, він має гарну комплексну дію проти Oidium і сірої гнилі, що може врятувати наші грона від осипання. Багато людей писали в коментарях, що цвітіння в них пройшло добре, ягоди зав'язались, але зразу за декілька днів майже вся завязь осипалась. І вони питали, чому це сталося. Відповідь тут – недостатня профілактика сірої гнилі. Далі проводимо обробку приблизно за 2 тижні на стадії зав'язування плодів або на стадії так званого гороху. Тут надзвичайно важливо провести профілактику сірої гнилі. Тому в комплекс обробок до вище згаданих препаратів також додаємо препарати від сірої гнилі, Magnicur Guard, або препарат Switch. Їх можна також чергувати. Також їх використовуємо у всіх обробках аж до змикання ягід у гронах.
Вже у середині сезону від шкідників я буду використовувати препарат Silker. Його дія полягає в тому, що він склеює шкідників. Він повністю не токсичний для людей. Цей препарат не рекомендується використовувати на початку сезону, тому що він може склеювати молоді пагони. У другій половині сезону, перед дозріванням урожаю, завжди враховуємо термін очікування препарату. Десь за місяць до збору урожаю я повністю припиняю обробки хімічними препаратами. На молодих кущах, кущах, де немає грон, або урожай вже зібраний, проводимо обробки відповідно до потреби. Щоб завжди бути впевненим у дієвості препаратів, їх потрібно купувати у перевірених продавців. Свої препарати я придбав у магазині Spector Sad. Посилання я залишу в описі. Якщо ви посадили виноград, дерева і плануєте обробки, але не маєте оприскувача, чи просто хочете вже замінити свій старий оприскувач, рекомендую звернути увагу на іспанський оприскувач фірми Matabi. Він дуже зручний у використанні, і щоб ним користуватись, не треба взагалі прикладати майже ніяких зусиль. Також в комплекті з ним ви отримуєте різні насадки, залежно від ваших потреб, чи вам потрібно обробляти сад, чи, можливо, гербіцидами. Якщо вас зацікавить цей оприскувач, посилання з промкодом на знижку я залишу також в описі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, підписуйтесь на канал, а також на сторінку каналу у Фейсбуці. В коментарі пишіть, як завжди, ваші побажання і запитання. Дякую за увагу. Побачимось!